Вікторія, переселенка з Ізюму, пригадує перші дні повномасштабного російського вторгнення і жахи евакуації. Ми так виїхали. У нас впала машина, літали літаки, машина втопилася. Діти йшли пішки до Кам'янки, яку так само бомбили. Збоку ти бачиш своє місто, його просто знищують. І ти молишся лише, аби твої батьки були живі, щоб люди, які лишилися у місті, були живі, а ти нічого зробити не можеш. В місті ті були живі, а ти нічого не можеш зробити. Та попри всі складнощі, вона змогла з 4 дітьми дістатися до Дніпра. На вокзалі її зустріли волонтери. Вони дали тимчасовий прихисток, а вже сьогодні родину нове весілля у будинку матері та дитини. Ти сумуєш за тими рідними, близькими тобі людьми. Ти розумієш, що поруч немає особливо ніякої допомоги. І тут відкриваєш будинок і розумієш, що ти вдома. Домашній затишок у жіночому царстві створили волонтери. У будинку на 300 квадратних метрів зробили косметичний ремонт і вмеблювали кімнати. Тепер тут може оселитися до 40 людей. На другому поверсі кімнати для відпочинку. Тут розмістилися 10 мамочок. Тут вони відпочивають. Далі кімната що? Далі кімната, окрема кімната для наших діточок віком від 8 до 12 років. Тут вони теж розмістилися. Їм дуже тут подобається. Скільки тут дітей? 10 діточок тут. На сьогодні у будинку матері та дитини проживає до 3 десятків людей. Переважна більшість – діти. Є розпорядок дня. Ми встаємо. У нас є режим, який ми соблюдаємо, а так здоровий спосіб життя. А також кожна мама в нас чергує на кухні, яка відповідає цілий день за завтрак, обід і вечерю. На кухні є вся необхідна техніка. Їжу готують у великих кастрюлях, бо кажуть, стіл спільний. Спершу їдять діти, потім дорослі. Щоправда, Яна зізнається, щодня наповнювати холодильник і готувати 3 десятки людей важко. Дуже важко знайти роботу, заробіток, тому з харчуванням буває тяжкувато. Стараємося десь зекономити. Там були скрутні дні, але ми такі винахідливі матусі. Ми з паштетів можемо зробити діточкам смачні котлетки. Та волонтери, які взяли шефство над матусями, не лишають наодинці зі скрутою. Станіслав розповідає, до втілення ідеї цього будинку йшли 4 місяці. Шукали кошти, робили ремонт, закуповували меблі. У нас в планах зробити тут дитячий майданчик спортивний. І не тільки спортивний. Це не просто будинок, це будинок, який стартовою локацією є. Тобто сюди вже приїжджають фахівці, психологи. Сюди вже приїжджають люди, які можуть запропонувати ту чи іншу роботу. Поки волонтери планують подальші дії, діти насолоджуються новосіллям. І навіть долоньками розмалювали футболку Станіславові. Та буде пам'ять, як відкриття першого дитячого будинку, і вона буде у нас в рамочці, напевно. А потім будемо спомінати. Нарисував фаф України і сердечко. Все, молодець. З Дніпра Олена Мандолюк, Роман Вашинов, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.